Хмельничанин Олександр Климчук отримав поранення 18 лютого під час штурму Майдану. Нині, каже, відчуває усі наслідки на власному здоров'ї. Зараз от здоров'я немає, особливо коли така погода, там викручує, виламує, теж там ось є відповідні наслідки, тому навіть ну, підлікуватися десь би не завадило. Що болить, от, оце душа болить. Болить душа за те, що ось ми там клали здоров'я, так от. Люди гинули, проливали свою кров. Скільки можна вже красти її це, і скільки вже ті волонтери можуть отримувати ту нещасну армію. Жодного статусу майданівець нині немає, адже у списках постраждалих не значиться. Втім, запевняє, стояли не заради пільг. Я вважаю, що статус такий потрібен. Ось. Хоча йшли туди не за статусами, не за нагородами, не за пільгами. Соцзахист, я звертався, але соцзахист каже, нема в списках і куди тебе тоді віднести от, і подіти. В області 9 родин загиблих учасників Революції Гідності отримали цьогоріч одноразову грошову допомогу на загальну суму 2,5 мільйони гривень. Також суму виплачено 16 подолянам, котрі отримали важкі тілесні ушкодження під час подій на Майдані. 46 подолян нині вважаються постраждалими. На сьогоднішній день отримали статус інвалідів війни, це 18 чоловік. Тобто для них передбачено пільги, які передбачені відповідним законом України про статус ветеранів війни. Як для інвалідів війни, це є 100% знижка по сплаті за житлово-комунальні послуги і так далі. Там цілий перелік пільг, які передбачені відповідним законом. А от волонтерка Валентина Базилюк вважає. Не всім треба надавати статус, але ті, що сьогодні, як Толя Панчук, він втратив нирку, так як Паша Онуфрієв, можна сказати, чуть ли не втратив ногу, йому за кордоном робили багато раз операції. Як цим хлопцям не надати статуса учасника бойових дій? Порядок надання статусу учасника бойових дій постраждалим на Майдані розроблятиме Кабмін. Механізму надання статусу учасника Революції Гідності немає. Учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни. Також четвертий цей статус – це учасник Революції Гідності. Якщо особи мають право на отримання двох, там, наприклад, з цих чотирьох статусів, за їхнім вибором буде надаватися лише один статус. Тобто вони отримують лише одне посвідчення, і згідно того посвідчення вони будуть користуватися пільгами, передбачені чинним законодавством для тієї категорії осіб. Ірина Аріон, Володимир Паламар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.